Ключі від новеньких квартир отримали кращі, молоді та перспективні спеціалісти трьох підприємств – шахтоуправління «Покровське», збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська» і автотранспортного підприємства «Укрбуд». На мітингу були присутні керівники підприємств – Сергій Василенко, Володимир Губарєв, а також президент публічного акціонерного товариства «Шахтоуправління «Покровське» Леонід Байсаров. Как сказал один парень, сбылась его несбыточная мечта. Я должен сказать, я знаю, как это вообще, это семейный праздник, это вообще-то запоминается надолго. И условия, вы же знаете, вот трудовой коллектив сам распределял квартиры, условия такие, что 10 лет человек работает на шахте и платит только коммунальные услуги. Все остальное, конечно, будет держать угольная компания. Треба зазначити, що цей будинок – перший із трьох запланованих, а можливим це стало завдяки соціальним ініціативам шахтоуправління «Покровське». І, як зазначив Леонід Байсаров, втілити у життя все задумане обов'язково вдасться.